Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні у мене нічне звернення, тому я коротко. Багато роботи було, нескінченна доба. Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky mengatakan pasukannya tidak akan menyerahkan posisi di Severodonetsk, sebuah kota di mana pertempuran darat terbesar terjadi antara angkatan bersenjata Kiev dan Moskow. Pahlawan kita tidak menyerah posisi di Severodonetsk. Di kota, pertempuran jalanan yang sengit terus berlanjut, kata Zelensky dalam video pidato malamnya dikutip Tribun Timur Selasa 7 Juni. Zelensky juga berterima kasih kepada para sekutu terutama Amerika, Inggris dan negara-negara yang membantu artileri berat untuk melawan Rusia. Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні у мене нічне звернення, тому я коротко. Багато роботи було, нескінченна доба. Був в Запоріжжі, Запорізькій області. Підтримав наших військових, нагородив кращих, заслухав доповідь, бо ви були на позиціях, провів зустрічі з головою обласної державної адміністрації, з місцевим керівництвом поліції, Служби безпеки, а також деякими мерами тимчасово окупованих міст. Зустрівся з маріупольцями, яким вдалося виїхати з міста живими і з дітьми. Тут їх зустріла Хортиця, по-людськи і тепло. Умови бачив тимчасові, але непогані. Зрозумів складні їх питання, думаю, вирішимо. У кожної сім'ї своя історія, більшість була без чоловіків. У когось чоловік пішов воювати, у когось в полоні, у когось, на жаль, загинув. Просто трагедія. Ви знаєте, ні дома, ні близької людини, але треба жити заради дітей. Реальні герої, вони серед нас. Після цього поїхав з головою офісу на схід, були в Лисичанську, були в Солідарі. Пишаюсь кожним і кожною, кого зустрів, кому тиснув руку, з ким спілкувався, кого підтримали. Дещо привезли військовим, про це детально не буду, а дещо привезли від них вам. А це важливо. Впевненість привезли і міцність. Я бажаю їм здоров'я, їх батькам уклін, всім нам перемоги. Слава Україні! Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.